тваринки так люблять попоїсти, але ж способи вони знаходять для цього найкумедніші. Каша, одна каша, хоч би шматочок м'яса поклали, нічого не знайшов. А комусь, здається, каші було забагато, доведеться розширяти двері. Ласощі – це святе, навіть якщо вони на самому дні скляночки. Справжня пухнаста злодюшка завелась на цій кухні. Треба швиденько поцупити щось, поки ніхто не бачить. А істинний винахідник у цій всій компанії зберігає енергію і п'є воду лежачи. Ну а цей котик дуже вправно обходиться своєю лапкою, щоб дістати водички.